Інформація про порив контактної мережі надійшла на підприємство «Миколаївелектротранс» о 14:30. Гілка впала на проїжджу частину вулиці Декабристів. В цей момент ніхто не травмувався. Рух транспорту, зокрема трамваїв номер 1 та номер 3, заблоковано. Дерево прибирали з дороги працівники підприємства та рятувальники, розпилюючи гілку на частини. Це зайняло близько 40 хвилин. Падіння гілки дерева, що призвело до пориву контактної мережі підприємства і зупинки 6 трамваїв, які здійснюють перевезення пасажирів по місту. До ліквідації наслідків було залучено сили підприємства і горно-спасательний отряд «Марс». Орієнтовно до 5-ї години рух транспорту буде оновлено.